До нас сьогодні завітали заступник директора 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Гнатуша Наталія та головний спеціаліст відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання первинної правової допомоги 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Катерина Середенко. Вітаємо вас! Пані Наталю, хотілося б дізнатися, які функції виконують місцеві центри правової допомоги і чому саме ваш центр вирішив провести такий конкурс? Зазвичай всі громадяни думають, що основним і єдиним завданням нашого центру – це є надання безоплатної правової допомоги. Проте хочу сказати, що крім цього, у центрів надання безоплатної правової допомоги є ще такі функції, як підвищення рівня правової свідомості громадян і надання доступу до електронних сервісів Міністерства юстиції України. Відповідно, на виконання функції правопросвітництва ми проводимо дуже багато правопросвітницьких заходів. І в зв'язку з тим, що 10 грудня буде святкуватися Міжнародний день захисту прав людини, ми вирішили провести от такий от конкурс для того, щоб залучити молодь до цього дня і до його святкування. Про правопросвітницькі заходи, я думаю, варто запитати у вас, пані Катерино, які ж заходи ви плануєте у найближчий час? Так. В рамках всеукраїнського правопросвітницького проєкту «Я маю право» співробітники 2-го центру розпочали серію інтерактивних уроків для школярів, які навчаються в місті Миколаєві, а також в Миколаївській області. Такі інтерактивні уроки проводяться також і в найвіддаленіших районах для учнів сільських шкіл. Під час таких уроків наші співробітники розповсюджують інформаційні буклети на тему права і також буклети, які підготовлені в рамках проєкту «Я маю право». Також можна зазначити, що зараз планується ряд заходів щодо святкування Міжнародного дня захисту прав людини, який святкуватиметься 10 грудня. Тому ми плануємо проведення конкурсу фоторобіт «Права людини – мої права». Одною з його головною метою є залучення молоді до такого святкування, також розповсюдження інформації про стандарти якості прав людини, а також розкриття творчих здібностей наших школярів. Які ж умови проведення цього конкурсу, хто може стати учасником? До участі у даному конкурсі запрошуються школярі 10-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів, а також студенти коледжів, технікумів, університетів Миколаївської області. Робота може бути як індивідуальною, так і колективною. Ну, звісно, конкурсант має створити роботу самостійно, вони не повинні бути запозичені з інших соціальних джерел. Конкурсна робота подається разом із заявкою за встановленою формою. І прийом таких заявок і конкурсних робіт триває з 1 по 30 листопада 2017 року. Якщо відбір проходить у ці рамки часові, то скільки буде проходити сам конкурс і взагалі які його етапи? Одразу буде обрано переможця чи ні? Так, щодо етапів конкурсу, то сам конкурс було оголошено 31 жовтня 2-м Миколаївським місцевим центром. Ще хотіла б зазначити, що фотороботи повинні бути зроблені під час 2017 року, та також вони повинні бути вільними від прав третіх осіб та бути оригінальними. Щодо етапів конкурсу, то перший етап – це етап подання заявок. Він розпочався 1 листопада та триватиме по 30 листопада 2017 року. Тобто у учасників або бажаючих прийняти участь є цілий місяць для того, щоб створити свої роботи та подати їх до 2-го місцевого центру. Щодо 2-го етапу, який називається оголошення переможців, він відбуватиметься орієнтовно 6 грудня. А в період з 1 грудня по 5 грудня буде зібрана комісія, яка оцінить і визначить переможців даного конкурсу. Я думаю, варто ще раз нашим телеглядачам повідомити про порядок надання конкурсних робіт для тих, хто, можливо, зараз хоче записати точно, куди надсилати роботи, яким має бути самооформлення заявок.
Конкурсні роботи необхідно подати до 30 листопада 2017 року до 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який знаходиться за адресою місто Миколаїв, вулиця Космонавтів, 61. Необхідно надати конкурсну роботу, обов'язково надати її назву. Фото має бути 20 на 30 сантиметрів, тобто ну, формату А4. І зі зворотнього боку фотографії необхідно зазначити прізвище, ім'я учасника конкурсу і назва цієї роботи. Також разом з фотографією необхідно надати анкету учасника за встановленою формою. Ну, зокрема, в анкеті зазначаються такі дані, як прізвище, ім'я дитини, її місце проживання, навчальний заклад, де вона навчається, номер телефону, електронна адреса, назва роботи, ну і, звісно, джерело, звідки конкурсант дізнався про такий конкурс. А чи зможуть ваші майбутні конкурсанти десь в інтернет-мережі, можливо, у соцмережі чи на вашому сайті, знову ж таки переглянути форму оформлення анкети для того, щоб надіслати її вам, чи, можливо, надіслати електронною поштою вам заявку? Так, на офіційній сторінці у Facebook, сторінці 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, 31 жовтня було оголошено цей конкурс і розміщено інформацію про конкурс, його умови, порядок проведення і, звісно, розміщено зразок анкети, яку необхідно заповнювати для участі у конкурсі. Що ж, роботи будуть отримані, а хто ж буде вирішувати, хто стане переможцем, хто у вас увійшов до складу журі? Так, наш центр зробив конкурсну комісію, яка буде оцінювати дані роботи, до якої ввійшли саме представники 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, а також представники засобів масової інформації та запрошені експерти, серед яких фотографи і також журналісти. Дана конкурсна комісія вона буде визначати на свій розсуд, хто достойний бути переможцем нашого конкурсу. А якісь певні критерії у вас вже є чи у членів журі? Ну так, звісно, є певні критерії, які прописані в положенні про конкурс. Зокрема, основним критерієм буде те, наскільки відповідає фотографія тематиці цього конкурсу. Також однією з основних умов має бути те, що учасник конкурсу має самостійно зробити цю роботу. Да? Фотографія не повинна бути запозичена з якихось соціальних мереж. Ну і, звісно, враховуватимуться такі критерії, як змістовність, якісність да, цієї фотографії, тобто інформативність, оригінальність. Також, думаю, цікаво нашим телеглядачам, як миколаївці зможуть отримати інформацію щодо оголошення результатів. Тому що дізнатися, чи ти переможець, я думаю, приємно буде усім. Ви будете надсилати окремо комусь листи, чи, можливо, необхідно буде переглянути якийсь список? Так, щодо оголошення переможців, то ми плануємо це зробити на форумі, присвяченому прав людини, захисту прав людини, що буде проводитися також у грудні місяці. Орієнтовна дата – це 6 грудня. Під час даного форуму буде діяти виставка фоторобіт наших учасників, і учасники форуму зможуть самостійно виділити та проголосувати за ту роботу, яка їм вважається найбільш найкращою, і дана робота отримає має приз лауреата з глядацьких симпатій. Так, і також під час даного конкурсу будуть вручені певні сертифікати та цінні призи нашим переможцям. Тобто будуть не тільки сертифікати, а ще й призи? Так, ми надіємося, що наші партнери також достойно оцінять роботи наших учасників. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І я думаю, маємо ще раз запросити наших телеглядачів, ваших майбутніх учасників конкурсу до участі і також нагадати їм певні проміжки часу, які вони можуть надсилати свої роботи. Так, ми запрошуємо вас взяти участь у нашому конкурсі. Прийом заявок триватиме до 30 листопада 2017 року. Якщо у вас виникли будь-які запитання щодо конкурсу або отримання безоплатної правової допомоги, ви можете звертатися до 2-го Миколаївського центру за адресою вулиця Космонавтів, 61 та номерами телефону 44 54 60. Також діє гаряча лінія системи безоплатної правової допомоги 0800 213-103. Я думаю, варто ще раз нагадати телефони, за якими можуть зателефонувати наші телеглядачі, які тільки що потягнулися за ручками та блокнотиками.
Так, номер телефону 44 54 60, а також ще один номер телефону 44 54 61. Телефонуйте до нас.